Нещодавнє засідання виконавчого комітету почалося із хвилини мовчання. Так місцеві посадовці вшанували пам'ять загиблих протестувальників у Києві, а також почесного громадянина Бердичева Ярослава Говенка, лікаря-хірурга, депутата міської ради трьох скликань, депутата обласної ради, чиє серце перестало битися 23 січня на 66-му році життя. Після того присутні перейшли до розгляду головного питання – проєкту міського бюджету на 2014 рік. Чому ми сьогодні проводимо засідання виконавчого комітету, а завтра будемо сесію? Від того, як швидко ми це зробимо, буде залежати від того, значить, як буде фінансуватися освіта. А для того, щоб не виникли проблеми в освітянській галузі, це харчування дітей, це потрібно зробити вже сьогодні-завтра. Не витягувати цей процес. Це забезпечення роботи, значить, медичної галузі, так і іншої галузі. А також провести відповідні розрахунки ще за минулий рік, які не пройшли по казначейству. За словами начальника фінуправління Алли Пацати, дохідну частину міського бюджету на 2014 рік визначено у сумі 99 мільйонів 900 тисяч. Прогнозні показники доходів порівняно з отриманими у минулому році збільшились по загальному фонду на 3 з лишком мільйони, по спеціальному – на майже 600 тисяч. Прогнозний показник надходжень доходів по першому кошику – 60 мільйонів 473 тисячі гривень, що становить 107,2% фактично отриманого у 2013 році. Другого кошику – 11 мільйонів 59 тисяч гривень, що становить 93,6% до фактичного показника 2013 року. Основним джерелом надходжень першого кошику є податок на доходи фізичних осіб – це 99,9%, який сплачується із заробітної плати працівників. Основним джерелом надходжень другого кошику є плата за землю. Вона складає 79,6%, яка справляється у формі земельного податку та орендної плати за земельні ділянки комунальної власності. У державному бюджеті для Бердичева передбачено дотацію вирівнювання розміру майже 99 мільйонів гривень, що на 20 мільйонів більше минулорічної. Окрему субвенцію в сумі понад 5 мільйонів передбачено на реконструкцію, ремонт та утримання доріг комунальної власності. Обсяг субвенції загального фонду передбачено за 7 напрямками, загальний розмір яких становить 119 мільйонів 475 тисяч гривень. Тут без субвенції на надання пільг, послуг, зв'язку. Доходи спеціального фонду міського бюджету, сформовані за показниками Міністерства фінансів України, загальна сума яких складає 33 мільйони 968 тисяч гривень. В тому числі бюджет розвитку – 18 мільйонів 65 тисяч гривень. Останніми роками у Бердичеві спостерігається тенденція до зменшення населення, а це впливає і на розмір доведених Мінфіном показників видатків, каже доповідач. Фінансування таких галузей, як охорона здоров'я, культура, спорт тощо, залежить від кількості населення. Якщо вона зменшується, зменшується і фінансування. 90% бюджетних коштів у 2014-му буде витрачатися на оплату праці бюджетників та розрахунок за енергоносії. На ці цілі передбачено майже 134 та 16 з лишком мільйонів гривень відповідно. У розрізі окремих галузей найбільше коштів, понад 90 мільйонів, збираються витратити на освіту, доповіла Алла Пацата. Майже 49 мільйонів отримає медицина, 8,5 – культура і мистецтво, близько 2 мільйонів передбачено на фізичну культуру і спорт. Фінансування органів місцевого самоврядування обійдеться у понад 9 мільйонів гривень. Хоча, як зазначили на засіданні, обсяги фінансування порівняно з минулим роком збільшено, закладені кошти у середньому лише на 80% задовольняють реальні потреби, а по галузі спорту взагалі тільки на 30%. Для того, щоб ми змогли профінансувати навіть заплановані видатки, необхідно вишукати резерви та мобілізувати спільні зусилля платників податків, податкових органів, органів місцевого самоврядування та керівників бюджетних установ, податкових органів на залучення додаткових джерел для збільшення надходжень до бюджету, а це і легалізація заробітної плати, і справляння в повному обсязі плати за землю, і погашення наявної недоїмки до міського бюджету. До керівників бюджетних установ щодо встановлення жорсткого режиму економії бюджетних коштів.